Дмитро Плетенчук, молодший лейтенант, офіцер командування окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова Військово-морських сил Збройних сил України. Інформаційна безпека є одним з основних напрямків роботи офіцера командування, прес-офіцера і безпосередньо пов'язана з кібербезпекою. Так, доброго ранку вам. Доброго. Вітаю в нашій ранковій студії. Як нормально там боретися з кібератаками і тими вірусами? Ну, насправді, з вірусами має боротися відповідний софт, програмне забезпечення, і це покладається виключно на нього. І, до речі, на цьому ринку у зв'язку з тим, що більше не може офіційно співпрацювати з такими виробниками, як, наприклад, Доктор Веб та Касперський, це дало такий поштовх для розвитку українського сегменту програмного забезпечення взагалі. Тобто є виробники, які є українські відповідники, так, якими краще забезпечують безпеки, так само. Отже, давайте розбиратись. Кібератаки, що воно таке, як відбувається, які види є оцих кібератак, і чому ми стаємо, можливо, мішенню для цих аферистів? Ну, насправді, взагалі, кібербезпеку треба розділяти, тут є дві складові основні. Це інформаційна складова і безпосередньо технічна складова. Ну, ви зараз питаєте про технічну складову, як там уберегтися, а головне – це інформаційні цілі, які є у тих, хто намагається дістатися до вашої інформації. Насправді цілі можуть бути різні, починаючи від того, щоб підсупити ваші паролі для того, щоб потім просто вас шантажувати, вимагати щось від вас, або використовувати ваші дані у своїх оборудках. Це якщо вони забирають інформацію. Але здебільшого зараз є інша проблема, це навпаки, вам намагаються якусь інформацію таким чином донести. Тобто вас використовують не як того, у кого забирають, а як отримувача інформації. Ну, це є наслідком тієї самої гібридної війни, яку ми маємо у себе. А щодо складової кібернетичної, насправді тут нічого нового нема. Це проникнення на ваш комп'ютер в першу чергу, але слід завжди пам'ятати, що без вашої допомоги зловмисник не зможе ніколи проникнути на вашу машину. Тобто, як не допомогти цьому зловмиснику? От, як ми можемо зрозуміти, що, наприклад, от, можливо, мій телефон чи мій комп'ютер вже є небезпечним, що за ним слідкують і мою інформацію можуть кудись передати? Перше правило, яке ви маєте завжди використовувати, пам'ятати те, що не існує анонімності в інтернеті і не існує захищеності. Нема, насправді, кібербезпека – це дуже-дуже умовне. Тому що усі месенджери майже вони читаються дуже легко. Особливо для фахівців. Ось. Я не кажу про таких монстрів, як там Skype, він взагалі вже не актуальний. Його навіть шкільний, не знаю, учень може вскрити. Це, а що то, наприклад, ну, вважається, що нібито Telegram захищений. У нього там є такий спосіб шифрування, але, наприклад, йому не можна довіряти, ну, з моєї точки зору, тому що його засновник – це колишній громадянин Росії Павло Дуров. Ось, тому тут така ситуація, тут, що… реєструватися в соцмережах, ще почитати, хто і власник, так? Убрехтися дуже важко, насправді. Тому, в першу чергу, це треба відвідувати більш-менш відомі перевірені джерела. Не треба ходити на якісь незрозумілі сайти. Треба відкривати усі посилання, які вам присилають там у приватні повідомлення. Не треба додавати людей, яких ви не знаєте. Тому що зазвичай це якраз та складова, про яку я казав на початку, що їх ціль – це нав'язати вам якусь свою думку, втягнути вас у якусь дискусію. Для цього ці люди додаються. Так само, ну, здебільшого зараз інтернет – це соціальні мережі, в першу чергу. Ринок уходить в соціальну мережу, тобто ви можете побачити, що у Фейсбуці вже продаються товари, є магазини. Тобто, вважається, що епоха доткомів, тобто .com, вже відійшла. Зараз сайти взагалі вже не мають тієї актуальності, яку вони мали там протягом останніх 10 років. Зараз все відбувається в соціальні мережі. Тому саме треба дотримуватися умов спільноти. Це дуже важко, тому що ну, ми звикли писати те, що ми думаємо. Насправді, коли люди погоджуються з умовами, вони їх не читають, зазвичай. Ну це ж, бо там їх багато. Там багато обмежень. Є професіонали, які постійно працюють, які використовують соціальні мережі не тільки як медійну площину, а як майданчик для робот, наприклад, як я, то ми стикаємося з постійними банами, так званими, з проблемами, тому що ми є ціллю цих кіберзлочинців.
Ну, а так, нового я вам нічого не розповім. Це, звісно, з технічної точки зору намагання вкрасти у вас ваші дані для того, щоб отримати ваші гроші. Я бачила, що у вас так в Фейсбуці проблеми, що вас банять і там якісь незрозумілі. Ну, звичайно, професіонали, які працюють в Фейсбуці, мають від двох і більше профілів. Угу. Тому що один-два постійно знаходяться в бані. Це норм. Тобто ви не один, так? У вас декілька профілів. Весь мій, все моє коло спілкування, угу, ми завжди маємо по кілька профілів, тому що один постійно в бані, а це місяць. Угу. Так, ну небезпеки нас читують не тільки в соцмережах, ще ж є і інтернет-покупки, інтернет-банкінг і просто телефон навіть, бо, здається, або чи я у вас читала, чи у когось на сторінці бачила, що хтось поговорив по телефону, просто сказав одне слово. У мене бачили. У вас, так? І потім просто почали видавати. Це стосовно таргетингової реклами і взагалі, так, не те, щоб за вами чатують, але інформація, яку ви використовуєте в інтернеті, вона відслідковується Big Brother Watch. І це вже не жарт, тому що насправді ця інформація дуже корисна, вона дуже коштовна і здебільшого цікавить ваші зацікавленості в інтернеті. Тобто компанії, які продають рекламний трафік, вони мають знати ваші уподобання. Угу. Тому що вкладати просто в рекламу на широке коло, коли пробачите, там по радіо рекламують новий BMW X5, а у нас у місті може його купити кілька людей, ну це витрачати гроші в повітря. А коли люди конкретно знають, що ви цікавитеся саме цією темою, і от головне цю інформацію від вас відібрати. Угу. Ось. Тому, звичайно, є аналітичні системи, є багато програмного забезпечення, яке відслідковує ваші інтереси в інтернеті. І закидує вам саме ту рекламу, яка потрібна саме вам. Ось, це стосовно знову ця така турбота, яка інколи називається, це стосовно, може бути. Що стосовно додатків, до речі, це ж дуже цікава тема. У нас люди встановлюють на телефони все, що заманеться, звісно. І там так само, коли ви встановлюєте, згідно правил там, Play Market, Google, той, хто надає вам цю програму, виробник, він має обов'язково зазначити, які саме дозволи ця програма отримує на вашому пристрої. І люди ніколи сюди не дивляться, не читають. Окей, насправді, перечень, він, перелік, він дуже великий. Там доходить до того, що він вам пише: шановний користувач, я отримую доступ до вашого мікрофону, до вашої камери, до вашої бази даних, до вашої телефонної книжки, до всього. Я навіть можу використовувати відміну сплячого режиму вашого телефону. То ви його вимикаєте, а він каже, ні, сплячий режим ти не підеш. Тому що ви самі дозволили цій програмі його виводити зі стану сплячого режиму. Що ж робити тоді? Ну от як? А інакше ж ці застосунки не працюють. Ви маєте постійно пам'ятати, що ви не один. Так би мовити, все, що ви передаєте цими каналами інформаційними, все стає загальнодоступним. І спиратися саме на це. Тому, якщо ви хочете довірити інтернету щось важливе для вас, скажімо так, конфіденційне, ви маєте розуміти, що ви це вже довірили всьому світові. І все. Тобто, тут варіантів особливих нема. Варіант лише відмовитись від інтернету взагалі. І від телефону. Так, поштові голуби. Повертаємось, так? Захищені системи. Насправді, захищених систем не існує. Ось. Ми намагаємося, звісно, дотримуватись протоколів, шифрування і так далі, тому подібне. Але кращого, ніж запечатати і відправити з людиною, ну поки що не придумано, на жаль. А можливо, у вас якісь були такі випадки, які б, можливо, навчили наших глядачів і мене також, як краще не робити у соцмережах чи просто в інтернеті, от як у скористуванні, щоб не стати взагалі жертвою і не поплатити за це? Не бути довірливим, в першу чергу. Це не друзі, розумієте? У нас у кожного на сторінці є там, наприклад, там близько тисячі друзів. Ви дві третини цих людей ніколи не бачили. Ви їм довіряєте вашу сторінку, так би мовити. Це стосовно безпосередньо там соціальних мереж і спілкування в інтернеті. Ну це таке, це інформаційна складова. А щодо грошей, і те, що стосується інтернет-банкінгу і так далі, ну ці системи вже досить захищені, скажімо так. Там є два кола авторизації, там є система спеціальна. Єдине, на що ви можете там отримати проблему, це коли ви самі не виконуєте інструкції банку. Коли вам приходить смс, ніколи не заповнюйте форму Google паролями, не запам'ятайте, тому що вони доступні загально. Ніколи не передавайте свій пін-код. Мені так само колись знали мій номер карточки, тому що він був доступний. І кажуть,
ми заблокували вашу карточку, бо ви там переказ робили згідно там закону, який не можна робити. Ось зараз вам прийде смс, там буде 4 цифри, ви нам скажіть, і ми вас розблокуємо. Ну, я посміявся з них, звісно. Люди вже, у них в онлайні висить покупка, у них є мій номер карточки, їм тільки потрібен на цей смс. Все. Тобто, якщо хтось телефонує і щось у вас питає, ким би він називався, банк каже, оператор ніколи не спитає у вас цих, люди кажуть. Все одно. Ми завжди, навіть коли отримуємо картку, все одно, що у нас там є оці цифри, і нікому їх не варто показувати. Не бути довірливими і не порушувати ті вимоги, які ми всі завжди порушуємо. Так, будьте обережні і не будьте довірливими. Такі поради. Дякуємо вам за цю інформацію. Думаю, тепер наші глядачі замисляться. Я, можливо, перегляну свої якісь додатки, які варто, можливо, видалити взагалі, щоб за мною не слідкували. Дмитро Плетенчук, фахівець кібербезпеки, був сьогодні у нас в гостях. Тож пам'ятайте про безпеку в інтернеті і користуйтесь обачливо. Дякую вам.